Мої вітання, друзі, ви дивитесь кулінарно-пізнавальну програму для всієї сім'ї «Вівсянка Сер». Мене звати Головичук Сергій, і сьогодні ми приготуємо легкий кабачковий пиріг. Поїхали! Ніжний кабачковий пиріг. Цей пиріг можна готувати в поєднанні з різноманітними сезонними та несезонними овочами. А ще готується це блюдо просто із доступних продуктів. Виходить неймовірно ніжним і соковитим. Тісто дуже м'яке і ніжне. Ідеально поєднується з великою кількістю соковитої начинки з кабачка та курячого філе. Красивий і дуже ефектний пиріг з кабачків та курячого філе, приготований за цим рецептом, стане чудовою прикрасою будь-якого святкового столу. Для приготування сьогоднішньої страви нам знадобляться наступні продукти: вершкове масло, кабачок, курячі яйця, оливки, борошно, консервована кукурудза, філе міньйон та цибуля. Розпочнемо наше приготування з того, що підготуємо цибулю та філе міньйон. Цибулю нарізаємо соломкою та нарізаємо філе міньйон. Далі з допомогою вершкового масла обсмажимо філе міньйон та цибулю. Обсмажується куряче філе та цибуля, додаємо до неї кабачки, які нарізаємо у довільній формі. Відправляємо наші кабачки до решти інгредієнтів та продовжуємо обсмажування. Відправили кабачок у сковорідку, далі додаємо сіль та прованські трави. Я додаю у кабачковий пиріг прованські трави, проте ви можете давати будь-які спеції за власним смаком. Така страва користується великою популярністю саме у літній період, оскільки в цю пору дуже багато різних продуктів та інгредієнтів. Поки обсмажуються наші інгредієнти, переходимо до наступного етапу. Розбиваємо яйця, змішуємо їх з кукурудзою, оливками та борошном. Далі додаємо борошно, кукурудзу та оливки. Оливки перед додаванням розрізаємо навпіл. Перемішуємо наші інгредієнти у мисці та додаємо інгредієнти, які у нас на сковорідці, і з'єднуємо все до однорідної консистенції. Ну що ж, друзі, ми отримали ось таку однорідну масу, яку далі поміщаємо у керамічну форму для запікання.
Відправляємо нашу страву запікатись при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Ну ось, друзі, наша страва вже готова. Далі можемо переходити до подачі. Друзі, сьогодні ми приготували легкий пиріг з кабачків. Така страва смакуватиме дорослим. Для приготування страви нам знадобилося 30 хвилин і вона готова. Друзі, на жаль, аромат цієї страви камера не зможе вам передати, проте, повірте мені, вона дуже апетитно пахне. Смакуйте життя наповну та готуйте з любов'ю. З вами був я, Сергій Головачук, та кулінарно-пізнавальна програма для всієї сім'ї «Вівсянка СР». Побачимось, па-па!